What is happiness for you? Ну що ти, камера, не пікне, не підскаже, знімає, не знімає, не прийняв. Його як скотчем заліпати чи ні? Ні, його зав'язкою. Я навіть не знаю, не зав'язкою. Зараз. Скотчем, тихо. Ось що то скажу, от. Короче, тут дело такое. Дивись, бач, палатки, виходить, замало. Тобто вона тут не виросте. Тут реально треба було от лишнє оце от. Ну що не виймати, а до чого? Ну куди? Вже сюди давай. Так все спакуємо потім. Тут ось, ось то, над місце. О, ось такий він, мабуть. Зверху плоско сюди, так? Але чуєш, але дивися, чи скотчем буде зв'язку до мізяти? Не, дивись. Чи лишати трохи повітря? Не плотно? Не знаєш, що у мене з цього вийшло. А дірки ж треба робити? Дірки де ж треба робити? Мікроперфорацію треба зробити, і желательно зверху. Зверху. Мені здається, що от час має вийти. От дивись. Зараз я попробую. Тут робиш, знаєш, типу як... Ну я поняла, це ти іголкою, що ти робиш. Так як, хоча фіг його знає, там може інфекція просто поробитись в тому мішку, розумієш? Вот. Що це да. Таке? Там, блядь! Не буде мікро... Де? Мікроперфорація. Цього. Мінералку купив. Угу. Піво пив. Угу. Їдеш там сьогодні? Да. Ой, ти. Ну, ти бо з пам'яті йшов. Не знаю, Карлицька. Головне, що зробити з тою палаткою, куди її зберегти. Понимаєш, тут інфекція буде попадати. Тоже нехорошо. Ну куди її дівати? Просто скотчем. Там зв'язують, там нехай воздух буде зараз. Просто скотчем, а закручуємо. Так, тут воздуха вистачає. Отак от? О! Без. Та тут взагалі не треба було нічого робити. Оп, і все діло. А ну-ка, ну-ка. Я хочу плов. А? Плов хочу, я вже їсти. Там плов такий класний. Ти не болі, ти будеш. Будеш, будеш, будеш. Будеш, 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 будеш. Будеш, тільки... Отдихнути можна, час-два, ну будеш. Да, час-два, до четвертої години, в четвертій приїхали. Четвертій, да. А потім після четвертої, це о, ні. Ні, так четвертій, якщо зробимо. Да, ми в четвертій, тіпа, як можна до четвертої менше, я хочу до четвертої. Так реально, це влади пахнуть. Так плов замерзший. Чого там, що воно не стане? Будь-би. Якраз має Да. Ну, чуть більше, ну де? Ну, от, ну, от же ж є. Половинка. Це 70, скільки ми візьмемо? 70, так? Да? Королівська росте прекрасно, да? На соломі, без всяких там манців. Просто треба зверху, щоб була палатка. Трошки почнеш, що там.
десятников. Не, ну вот реально, вот, вот тебе грибоводство. Ну вот сколько давать мицелия для выращивания королевской вешенки? Ну сколько давать мицелия для выращивания королевской вешенки? Ну сколько? Ну вот вес, а ты важила субстрат? Ты знаешь, сколько цей блок выходит? Ну, сколько даешь? Сколько знаешь, так? Сколько нужно, только надо. Мы слови там реагируем. Все правильно, если ты считаешь облик, там же облик выдается на... Вот объясню тебе. А что же выдается не для того, чтобы, допустим, персонал просто не тырил мицелий, правильно? Там же ж вот так вот, главное, чтобы персонал не тырил мицелий, для этого ведется отчет. Сколько дали туда, сколько дали сюда, сколько осталось. Да не глупо? Ну не дашь ты 2 грама, ну. 2 кг тоже не дашь. Не 2 кг, да. Просто знаешь, сколько нужно. Ну ж соли тоже до супа не дашь. Ну, только не про супа. Я не про плов. Я не хочу есть. Суп и плов не трогать. Суп и плов не трогать. Слухай, той електрик зробить там фонарі чи ні? Якщо ні, то поїдемо до Андрія, пофіг скільки там буде коштувати, так ми маємо зробити це світло. Та нас... Мар'яну. А що він там робить? Та пофіг, де він робить. Ну то він хай дає якісь там... Так же ж у нас там не робить кіно, два входження. Щось я слухав його останнім часом, він там десь говорив там нас. Був гостя. Щось так поняв і знову вернувся. Туди сам? Так. Ні, це робить, але не розв'язується, але трошки вигідніше. Ну правильно, ну там трошки, виходить, видно по деньгах, вигідніше, ніж в держадміністрації. Держадміністратором. Клерком працював, ну і що? Клерк, це клерк. Більше не покращує. Це не комерцій. Хороший цей. Самі цілі класні. Буде один стосанік, мабуть. Пахне. Так, поки не посадимо зараз ось вешенку і ось пачку шиїтак, і нікуди не йдеш. Я согласен, согласен. Передрозовую можна. Так я навіть не ніяких цих. Передрозовую, там далі вже просто треба гаратати. Так. Я нічого не маю проти. А де цей пробойничок для мікроперфорації? Мікроперфорейшн. Потім. А де він є взагалі? Там, в морі, там де... Тут немає? Ні, зараз не буду я робити. Я зрозумів, чи показати просто. Я буду робити тоді, коли я оце заберу, то все гавно. А це якийсь брак, це якийсь... Где? Ну оце, короткі. Здрасте, це те саме, ні. Розберемо. А, це було 20-50 гамор, знаєш? Я не знаю.
На що? На кормічку. Правильно? Частки вже по 10. Виходить, на 50 блоків упаковка стяжок. Одна зверху, одна знизу, тобто 100 штук. Ну в руках шнурками, навіть ввиду економії я в'язати не буду. Не буду. Не хочу. Що ведеш? Ну, якісь продукти, якщо для промисловості там. Типа. Вони не дозволяють ввозити в Молдавію щось, якісь штуки, щось ти промислово там запускав, знаєш? Угу. Якщо ти будеш казати, що, мов, я, як там, вчить там, промишто навирачувати там вішенку там колись. Це все. Вішенку вообще. За вішенку я вже так от думав. За вішенку забили. Тобто вішенка – це дуже непонятний продукт. Шампіньйон. Я так думаю, однозначно, шампіньйони. Всім понятно, шампіньйони, все спокійно, всі ростять. Ніяких вішенок. Все, ніяких вішенок ніхто не вирощує. Я вже це придумав. Шампіньйон. Во-первых. І во-вторых, там проблеми не буде, хай браття, якщо там автоклави і так далі. На який автоклав? Це польош вже. Ну, естественно. Ніякі автоклави не будемо брати, що там автоклави не знайдуть. А що робити? Для чого там автоклав? Ти розумієш, вони ж там виходять. А ти казав, що ти ж брати автоклав? Я казав, мені не нужен мій, розумієш, на якому я працював, а що там вийде? Так з пакетами нереально, розумієш, в чому діло? З пакетами нереально вирішити. Пакети, навіть якщо б сьогодні відправили, вони з Запорожжя, тобто з Донецька, вони сюди не приїдуть до того часу, коли їхати. Ну, ті пакети, що ми зробили, що ми... Що, як Бог... Ну і що, і Бог приказав, а що я зроблю? Ну от мені треба міцелій. Ну і що я буду робити? Так давай, ну, а ну, в тому... Чуєш, а ми не можемо сьогодні можу, спробувати? Можу, можу, можу. Ну от наробити своїх, і в них я і буду цей... Діло, вони, діло. Вони витримають температуру 20? А не важливо, витримають. А куди вони ділиться? А в чому ж я буду робити міцелі? Нема, нету, нету. Я думала, що тут ще... А так хірово клеїти на ці пакети. Ну, можеш. Так, не хоче зверху приклеювати, зверху до клійонки. Треба клійонку до фільтра приклеювати. Ти маєш? Ти маєш, я клею. Я в курсі. О, от, королівська вішенка. Все як положено. Вот со пробуем. Печатаем. О, эти мицели классные. Міцелі в мене класно. Ну,
Так це рапс, ячмінь і пшениця. А ти знаєш, там просто було, як ти знаєш, по 6 гривень. Що? Ну. А воно для чого? Для баночки? Ну, воно згодилося? Ні. Дорого. Рапс дешевше. Що таке зараз просто подушить? Ріпак. Ріпак набагато вигідніше. А ріпак по скільки? О, я взагалі думав, розумієш, от пам'ятаєш, ми тоді, коли пересівали пшеницю, нас був мішок або два мішка було від сіного горошку. Оцей горошок, що відсівається. Але комбайн, по-моєму, його не відбирає окремо. Він його розсіває. Оцей горошок, оце от ідеальна субстанція для міцелія. Що я маю брати? Оце? Оце що з'я... Бачиш? Оці? Так. Да. 70 на 40. Тут 70. Тут 40. А він слухає, знаєш, що він нам тульнув, коротше, цей... Він який бракований получився. Хто? Цей поліпропілен. Поліпропілен? Ні, ну етилен. Бач, він якийсь потікший був. Чого? Ну, о, якісь такі фігні має на собі. Мав десь на остатку. Там не багато. Решта ще і так, і все, не кидай, не інфікуй там. Не пошкодить там нічого. Що? Та це мало. Та Лех, ну, це панти, та це не хватить просто навіть на два блоки не хватить. Та почекай, та воно не пошкодить, нічого там. Міцелі не покусаються. Ну, так це панти, взагалі. Що ти мені розказуєш? Та не покусаються, та виростуть. Ну що рве? Ну що ти хочеш від мене? Ну чого мене рве? Блін, ну що думаєш, мене прикалує пакувати ці блоки, ну бля. Жарко, в халаті жарко. Фу. Я не діваю мені все. Та буду. Ця сорочка там чиста, я її напевно скину, мені просто жарко. Ще халати, ще соль.